Следствие по делу проводит Киевский районный отдел Донецкого горуправления милиции. Ход расследования находится на контроле в прокуратуре Донецкой области. По результатам проверки 5 июня 2012 года по факту нарушения санитарных правил и норм относительно предотвращения инфекционных заболеваний и массовых отравлений возбуждено уголовное дело по части 1 статьи 325 Уголовного кодекса Украины. Нагадаю події. 21 травня поточного року відбулися урочисті заходи з відкриття вокзального комплексу станції «Донецьк», які були організовані державним підприємством «Донецька залізниця». Після цього ряд представників центральних та регіональних засобів масової інформації, які приймали участь у цих заходах та споживали там їжу, відчули різке знедуження, що мало ознаки харчового отруєння. Деяких з них було госпіталізовано. По этому факту Донецкой и Ясиноватской транспортной прокуратурой была проведена проверка с привлечением специалиста в областной санитарно-эпидемиологической станции работников органов милиции. Прокурорской проверкой, до якої залучались санітарно-епідеміологічна служба і її фахівці, було встановлено, що певний перелік порушень вимог санітарного законодавства допущено також працівниками цього підприємства. Це було і порушення температурного режиму, це було і порушення правил перевезення продуктів харчування та інше порушення норм санітарного законодавства. По фактам этих нарушений работники предприятия привлечены к административной и дисциплинарной ответственности. Всего же имел место факт пищевого отравления 19 работников СМИ. В целом из 19 лиц, которые отравились, 9 были госпитализированы в лечебные заведения, 10 находились на амбулаторном лечении по месту жительства. Кира Думская, Павел Нырков, Первый муниципальный.